Пішов уже той волоцюга з своїми вістями. Ви не чуєте його ходи, моя Люба?» Вона зайшлася слізьми. «Ні, ні, ні, я його вже не чую», – схлипувала вона. Він задоволено захихотів там, на горі. «Ви його сполохнули, Люба дівчино. Тепер усе буде гаразд. Майте терплячість, моя Люба. Тільки один день іще». У другому домі старий Карвіль сидів, пишно розметнувшись у кріслі. Кругляста лампа стояла біля нього. Раптом він люто загукав. «Бесі! Бесі! Гей, Бесі!» Вона нарешті його почула і, ніби скорившись своїй недолі, мовчки попленталася назад у своє задушливе пекло. Не було в ньому ні величної брами, ні жахливого напису на ній, що закликав кинути усякі грішні надії, хоча вона й не знала, в чому саме її провина. Капітан Гегберт там, на горі, так розпалився, що почав голосно виявляти свою радість. «Зачиніть вікно! Угамуйтесь!» – ковтаючи сльози, гукнула вона йому з дверей. Він повстав проти її авторитету, радіючи, що спекався чогось недоладного. Здавалося, все божевілля світу, сповнене надій, спало на землю, щоб пройняти жахом її серце, разом з голосом цього старого, що вигукував своє безглузде сподівання на вічне завтра. Лорд Джим. Певна річ, будь-яке переконання безконечно зміцнюється відтоді, як у нього повірить ще одна душа. Новаліс. Передмова автора. Коли цей роман уперше побачив світ, дехто став подейкувати, що я надто відійшов від первісного задуму. Деякі критики твердили, ніби твір, започаткований як оповідання, вийшов з-під контролю автора. Вони вказували на обмежені можливості розповідної форми. Правили, що жодна людина не спроможна говорити так довго, а решта не може так довго слухати. Це, мовляв, не досить переконливо. Років 16 я розмірковував над цими закидами, але так і не впевнився в їхній слушності. Відомо, що часом люди і в тропіках, і в помірних широтах засиджувались далеко за північ, розповідаючи один одному різні історії. Цей твір – лише одна історія, але з перервами, які полегшували її сприймання. Щодо витривалості слухачів, то слід визнати, історія була цікава. Це необхідна передумова. Коли б я не вірив, що вона цікава, я ніколи не почав би писати її. А стосовно звичайної фізичної витривалості, всі ми знаємо, деякі промови в парламенті проголошувано протягом не 3, а 6 годин. Ту частину книги, де подається розповідь Ліарлоу, можна прочитати вголос менш ніж за 3 години. Ми можемо також припустити, що того вечора подавали освіжаючі напої, склянку мінеральної води або що, які стали в пригоді оповідачеві. Проте, якщо говорити серйозно і відверто, спершу я замислив написати оповідання, в якому йшлося б лише про пригоду з прочанським кораблем. Це був мій початковий задум. Однак, написавши кілька сторінок, я відчув невдоволення, то й відклав їх на якийсь час. І не виймав із шухляди доти, доки небіжчик містер Уільям Блеквуд не запропонував мені дати щось нове в його часопис. Лише тоді я збагнув, що епізод з прочанським кораблем – гарний початок для вільної широкої повісті, що цей епізод може відчутно розцвітити емоцію буття простими і яскравими кольорами. Але всі ці перші настрої і душевні пориви на той час були досить невиразними, та й тепер, коли минуло стільки років, не видаються мені яснішими. Оті кілька відкладених сторінок відіграли певну роль при виборі теми. Весь епізод я зумисне переписав ще раз. Коли я брався до роботи, то знав, це буде довга книга. Проте не передбачав, що вона розтягнеться на 13 номерів часопису «Мага». Іноді мене запитують, чи не ставлю я цей твір вище від решти моїх книжок. Я запеклий ворог фаворитизму в громадському і приватному житті,
навіть у такому делікатному випадку, як ставлення автора до своїх творів. Це питання принципове. Я взагалі волію не мати фаворитів, але не скажу, що відчуваю гризу. Я довго розмірковував над її словами. Нарешті дійшов висновку. Дама ця була італійка, хоча я припускаю, що сама тема чужа для жінок з нормальним сприйманням. Цікаво, чи була вона взагалі європейка? В кожному разі людина романського темпераменту не відчула б нічого хворобливого в тій остроті, з якої сприймається втрата честі. Така реакція або хибна, або слушна. Можливо, її осудять як штучну, і може статися мій Джим – мало розповсюджений тип. Але запевняю своїх читачів, що він не витвір холодної викривленої фантазії, і він не належить і північним туманам. Одного сонячного ранку в буденній обстановці Східної пристані я бачив, як Джим пішов у далечінь, сповнений благання, виразистий, у тіні хмари, мовчазний. Таким він і має бути. І моє завдання полягало в тому, щоб якомога точніше відшукати справжні слова для змалювання його портрета. Він був одним з нас. Червень 1917. Джозеф Конрад. Лорд Джим. Розділ перший. Джим був на зріст майже 6 футів. Міцної статури, і йшов прямо на вас, трохи згорбившись і пильно дивлячись під лоба, мов бик, готовий до нападу. Голос мав глибокий, гучний, поводився з якимось упертим самоутвердженням, в якому проте не було ніякої войовничості. Завжди бездоганно охайний, від черевиків до капелюха, в сніжно-білому, він користався великою популярністю в різних східних портах, де заробляв на прожиття морським клерком у суднових постачальників. Морському клеркові не потрібно складати іспитів ні з яких дисциплін, але він має бути кмітливим і доводити це на ділі. До його обов'язків належить під вітрилом, на паровому катері чи на веслах обганяти інших морських клерків, першим наблизитися до судна, що от-от стане на якір, і привітати капітана, вручаючи йому проспект суднового постачальника. Коли ж капітан сходить на берег, морський клерк мусить непомітно, але несхибно спрямувати його до просторої крамниці, де повно їжі й напоїв. Там можна дістати все для того, щоб зробити судно гарним і придатним до плавання, від набору гаків для якірного ланцюга до листового золота для оздоблення корми. І постачальник зустрічає там, ніби рідного брата, кожного капітана, якого бачить уперше. Чекає там на моряка і прохолодна вітальня з фотелями, пляшками, сигарами, письмовим приладдям та примірником портових правил, а також теплий прийом, який розчиняє сіль у серці моряка, що зібралася за тримісячну плавбу. Зав'язане знайомство підтримується завдяки щоденним візитам морського клерка весь той час, поки судно перебуває в порту. Для капітана – морський клерк, вірний друг і шанобливий син. У нього ангельське терпіння, безкорислива відданість жінки і веселість приязного товариша. Пізніше надсилають рахунок. Чудовий, гуманний фах. Через те вправний морський клерк – рідкість. Якщо кмітливий морський клерк іще й виріс на морі, то він коштує своєму наймачеві силу гроші, до того ж йому повинні у всьому потурати. Джим завжди добре заробляв, а годили йому так, що й не сказати. А проте з чорною невдячністю він зненацька кидав службу і їхав світ за очі. Причини, які він висував своїм наймачам, були просто сміховинні. Наймачі казали – клятий дурень,
щойно він залишав службу. Так вони пояснювали його надзвичайну вразливість. Білі, що мешкали на узбережжі, та капітани кораблів називали його просто Джим. Було в нього, звісно, і прізвище, та він не хотів, щоб його згадували. Інкогніто його, діряве, мов решето, мало на меті приховати не особу, а факт. Коли ж факт пробивався крізь інкогніто, Джин раптово кидав порт, де на той час перебував, і вирушав у інший, звичайно, далі на схід. Він тримався за морські порти, оскільки був моряк у вигнанні. Моряк, позбавлений моря, і визначався вправністю. Згодом, коли нестерпне назавжди відірвало його від морських портів та білих людей і загнало аж у праліс, малайці з джунглів, де він надумав поховати свій прикрий вчинок, додали слівце до його односкладового інкогніто. Вони назвали його Тюан Джим, тобто Лорд Джим. Він походив з пасторської родини. З таких притулків благочестя та спокою вийшло чимало славетних капітанів торговельного флоту. Джимів батько володів тією дещицею знання непізнаного, що дозволяє праведно жити мешканцям хатин, не порушуючи душевного спокою тих, хто волею непохибного провидіння розкошує у палацах. Церковка на горбі скидалась на сіру моховиту скелю, що просвічує крізь прозірчасту листяну завісу. Вона стояла там цілі століття, але дерева навкруги, мабуть, пам'ятають, як закладали перший камінь. А внизу теплими відтінками вигравав червонястий фасад пасторського будинку, оточеного клумбами, квітниками та соснами. Позаду – фруктовий сад, ліворуч – мурована обора, до цегляної стіни притулився похилий скляний дах оранжереї. В цій садибі родина жила не одне покоління. Джим був одним із п'ятьох синів, і коли, начитавшись пригодницької літератури, відчув у собі покликання моряка, його відразу послали на навчальне судно для офіцерів торговельного флоту. Та він ознайомився з тригонометрією і призвичаївся лазити по брамреях. Всі його любили. Джим ішов третім з навігації, був веслярем на першій шлюпці. Наділений здоров'ям, він не знав запаморочень і спритно видряпався на верхівки щогол. Його пост був на Фор-Марсі, і з презирством людини, якій випало демонструвати чудеса хоробрості серед численних небезпек, він частенько дивився вниз, на мирне скупчення дахів, перетяте навпіл рудявими водами потоку. Розкидані по околицях фабричні комини здіймались простовисно в закіптюжене небо, тонкі, немов олівці, і димучі, неначе вулкани. Він бачив, як відчалювали великі кораблі, безпрестану рухались широчезні порони і маленькі човни там, унизу, а вдалині серпанково поблискувало море і мерехтіла надія на захопливе життя в світі пригод. На нижній палубі, під гомін 200 голосів, він впадав у замрію і подумки переживав морське життя, як його описувала белетристика. Йому вижалося, то він рятує людей із потерпілих суден, то в шторм рубає щогли, то пливе з линвою серед хвиль прибою, чи зазнавши аварії, самотньо бреде босий та напівголий по рифах у пошуках мушель, що врятувало б його від голодної смерті. Він ставав на герць із людожерами в тропіках, втихомирював заколот під час шторму і на маленькій шлюпці далеко в океані підносив дух зневіреним людям. Взірець відданості обов'язку і завжди такий стійкий, як герої з книжок. Щось скоїлося. Всі сюди.
Джим зірвався на ноги. Хлопці лізли вгору по трапах. Згори долинали вигуки і гучний тупіт. Коли він вибрався з люка, то вражений закляк на місці. Спадали зимові сутінки. Пополудні вітер почав дущати, зупинивши рух на річці, а тепер перетворився на справжній ураган. Його уривчасте гудіння скидалося на залпи велетенських гармат, що стріляють через океан. Вперіщив навскісний дощ, і раз у раз Джим бачив грізні хвилі, невелике суденце, що борсалось біля берега, незручні будівлі проступали крізь туман. Важко розгойдували широкі порони на якорі, то здіймались, то опускались величезні приплави під натиском водяного смерчу. Ще один порив вітру, все те, немов би, здмухнув геть. З усіх боків Джима штурхали. «Спустити шлюпку!» Хлопці пробігли повз нього. Капотажне судно, що на великій швидкості йшло до пристані, вігналося в шхуну на якорі, а один з інструкторів гучбового судна став свідком цього зіткнення. Кілька хлопців учепились за поруччя, скупчились біля шлюпбалок. «Аварія!» «У нас...» «Перед носом містер Саймонс бачив. Джима відштовхнули до бізань-щогли, і він вчепився за снасть. Стареньке, ошвартоване учбове судно все тремтіло, опускаючи прову під натиском вітру. А його вбогі снасті низьким басом виводили пісню про минулі дні своєї морської юності. «Спускайте!» Він бачив, як шлюпка з кількома веслярами швидко спустилася за борт і кинувся за нею. Почувся плюскіт. «Віддати кінці!» Джим перехилився через поруччя. Вода біля борту шумувала і пінилась. Насувались сутінки. Видно було шлюпку, яку шарпали хвилі та вітер. Її на мить притиснуло бортом до судна. З шлюпки невиразно долинув чийсь голос. «Ворушіться ви, дрібнота, якщо хочете кого-небудь врятувати! Веслуйте сильніш!» І зненацька шлюпка, високо задерши прову, з піднятими веслами перескочила хвилю і розбила чари, навіяні хвилями та вітром. Джим відчув, як хтось міцно взяв його за плече. Припізнився малий. Капітан учбового судна спокійно поклав руку на плече хлопцеві, який от-от, здавалося, стрибне у воду. І Джим з болючим усвідомленням власної поразки звів на нього погляд. Капітан співчутливо всміхнувся. «Наступного разу пощастить більше. Це навчить тебе моторності». Шлюпку зустріли радісними пронизливими вигуками. Вона повернулася наполовину залита водою, танцюючи на хвилях, а на дні її вовтузилось у воді двоє виснажених людей. Грізний гуркіт вітру та моря тепер здавався Джимові нестрашним. Даремно він був злякався їх пустої погрози. Нині він знав їй ціну і гадав, що шторм йому за іграшку. Він здатен протистояти і грізнішій небезпеці. І то краще, ніж будь-хто інший. Страх зник. А проте він цілий вечір замислено мовчав. Тоді як провний весляр шлюпки, хлопець з дівочим обличчям та великими сірими очима, був у центрі загальної уваги. Гурт цікавих оточив його, а він розповідав. «Я побачив його голову на воді і опустив гак. Той зачепився за його штани, а я ледь не шубовснув за борт. Останньої миті старий Саймонс випустив румпель і схопив мене за ноги. Човен мало не перекинувся. Старий Саймонс – молодець. Про мене хай часом і гримає на нас». Він лаявся весь час, поки тримав мене за ногу. «Старий Саймонс – просто вогонь, правда?» «Ні, я зачепив не того малого білявця,
а другого, здоровання з бородою. Коли ми його витягли, він стогнав. «Ох, моя нога! Ой, леле!» І закочував очі. Уявіть лишень, такий здоровило і непритомніє, наче дівчисько. Чи ж ви, хлопці, зомліли б від якоїсь там подряпини? Я – ні. Вістря вп'ялося йому в ногу ось наскільки. Він показав гак, який умисне приніс на нижню палубу. Це викликало сенсацію. Ет, дурниці! Не за тіло він зачепився, а за штани. Хоча крові таки було. Джимові все це видалося жалюгідним марнославством. Шторм породив удаваний героїзм, і небезпеки шторму виставлялись не такими, як були перебільшеними. Його охопив гнів. Люте шаленство землі та неба заскочило його зненацька і несправедливо позбавило змоги показати свою благородну звагу. І все ж він навіть радів, що не втрапив на шлюпку. Це дало йому збагатися новим досвідом. Він розширив свої знання більше, ніж ті, хто був миткіший. Коли всі похитнуться, він один, таке було його переконання, спроможеться зустріти позірну небезпеку вітру та моря. Він знав, чого вона варта. По двох роках учнівства Джим вирушив у плавання. І дивно, життя моряка, яке він творив у своїй уяві, побачене зблизька, виявилося позбавленим захопливих пригод. Він багато мандрував, спізнав таємничу одноманітність існування між небом та морем, мусив зносити причіпки старших, тиранію моря і прозаїчність суворої щоденної праці задля шматка хліба. Проте вороття не було, бо хіба є щось знадливіше за морське життя, і хіба поневолює щось більше, ніж море. А ще перед ним відкривалися перспективи. Він був порядний, врівноважений, слухняний і ретельний в виконанні своїх обов'язків. Незабаром, ще зовсім молодого, його настановлено за старшого помічника на чудове судно. Він не встиг пережити тих випробувань морем, що яскраво виявляють вартість людини, міцність характеру, витривалість. Такі випробування оголюють її здатність до боротьби та істинне підґрунтя її домагань не тільки для довколишніх, а й для неї самої. Лише один раз за весь час Джим михцем знову побачив справжню небезпечність моря. Море буває грізним не так часто, як гадають. Є безліч відтінків у небезпечності пригод та штормів, і лише в ряди годи виходить наяв їхня зловорожа, лиха цілеспрямованість. У голову і серце людини закрадається певність, що збіг обставин чи лють стихій спадають на неї з недобрим наміром, з лютою силою, з непогамованою жорстокістю, яка воліє вирвати з грудей надію і страх, біль утоми і тугу, за спочинком розбити, знищити, зламати все, що людина бачила, знала, любила, кохала, чим тішилася і що ненавиділа. Все потрібне і безцінне, світло сонця, спогади, майбутнє, змести з її очей весь наш дорогоцінний світ у простий і безжальний спосіб, відібравши у неї життя. На початку того тижня, про який шотландець капітан згодом казав, ото був тоді шторм, чудосія та й годі, що судно витримало, на Джима впала рея. Кільканадцять днів юнак пролежав на спині напівпритомний, розбитий, зневірений. Він страждав, як страждає людина на дні провалля. Його не обходило, який буде кінець, і в моменти просвітління він намагався збагнути, звідки така байдужість. Небезпека, коли її не бачиш, така ж туманно невиразна, як людська думка.
Тривога стає непевна, позбавлена поживи уява ворог людей. Мати всіх жахіть, вкладається на спочинок в отупілі від надміру переживань душі. Джим не бачив нічого, крім розгардіяшу у своїй каюті. Він лежав знесилений серед гармидеру і в глибині душі радів, що йому не треба йти на палубу. Але часом нездоланна тривога міцно стискала йому груди. Він задихався і звивався під ковдрою. І тоді груба тваринна жадоба життя, супутниця агонії, викликала в ньому відчайдушне бажання будь-що врятуватися. Відтак знову настали гарні дні, і він більше не думав про небезпеку. Проте він усе ще шкутильгав, і коли судно прибуло в один зі східних портів, його забрали до шпиталю. Одужав він поволі, і судно відійшло без нього. Крім Джима, в палаті для білих було тільки два пацієнти. Баталер з канонерки, який зламав собі ногу, впавши в люк, і залізничний постачальник з сусідньої провінції, вражений якоюсь загадковою тропічною хворобою. Лікаря він мав за віслюка і таємно пив патентовані ліки, що їх діставав десь його невтомний та відданий служник Таміл. Пацієнти розповідали один одному історії зі свого життя, часом грали в карти або в піжамах цілі дні валялися в кріслах. Позіхали і не примовлялися ані словом. Шпиталь стояв на пагорбі, і ніжний легіт, залітаючи до завжди розчахнутих вікон, приносив у кімнату з голими стінами м'якість неба, духмяність землі, чародійне дихання східних морів. Ці млосні пахощі навівали думки про вічний спочинок, дарували нескінченні мрії. Щодня Джим дивився на густі сади, на дахи будівель, на крони пальм уздовж узбережжя, на пристань, звідки пролягає шлях на схід. Пристань освітлену радісним сонцем, дзвіночком острівців з іграшковими кораблями. Чудову і сповнену руху, ніби святкове видовище під вічно погідним небом, серед мирних, ласкавих східних морів, простелених ген-ген до виднокола. Щойно Джим зміг ходити без сіпка, він спустився в місто довідатися, чи є можливість вернутися на батьківщину. Слушної нагоди не траплялось, тож він чекав, і чекаючи природно, зійшовся в порту з людьми свого фаху. Вони ділилися на два різновиди. Одні, їх було мало, і в порту їх бачили нечасто, жили таємничі. Більшину складали люди, які, потрапивши сюди, як і Джим, випадково стали офіцерами на каботажних суднах. Нині вони з жахом думали про службу в рідному флоті, де умови були суворіші, поняття про обов'язок непорушне і де завжди чигала небезпека шторму. Вони настроїлися на вічний спокій східного неба та моря. До душі їм були короткі рейси, зручні шезлонги на палубі, численна тубільна команда, а також переваги їхнього становища. Ці моряки здригалися на думку про надсильну працю і жили хоч і ненадійно, проте безтурботно, дістаючи то відставку, то нове призначення. Слугували китайцям, арабам, метисам. Слугували б самому сатані, якби він дав їм таку змогу. Безупину торочили про випадки, коли комусь усміхалася фортуна. Як такий-то став шкіпером десь біля берегів Китаю. Не робота, а забавка. Як одному пощастило здобути чудове місце в Японії, а другий – благоденствує в Сіамському флоті. Все, що вони казали, всі їхні вчинки, погляди, переконання, все було позначене ледь помітною плямою, ознакою розкладу, і свідчило про бажання безпечно і спокійно пройти по життю. Ота балакуча юрма людей, що їх вважали за моряків, попервах видавалася Джимові безтілесною, мов тінь.
Проте згодом його почали приваблювати ці люди з їхнім примарним успіхом. Моряки, які зазнавали так мало небезпек і важкої праці. І потроху презирство переростало в інше почуття. Зненацька, відмовившись від наміру повернутися на рідну землю, він найнявся штурманом на Патну. Патна – каботажне судно, старе як світ, видовжене, мов хорт, з'їдене іржею, наче негодящий резервуар для води. Власником Патни був китаєць, фрахтівником – араб, а капітаном – німець з нового південного Уельсу, який на людях ревно проклинав свою батьківщину, але, очевидно, під впливом успішної політики Бісмарка тероризував усіх, кого не боявся. Вигляд він мав лютий і жорстокий, а на додачу – буряковий ніс та руді вуса. Після того, як Патну пофарбовано зовні і вибилено всередині, приблизно 800 прочан прибуло на борт судна, яке розводило пари біля дерев'яної пристані. Трьома сходнями струмували вони на борт, гнані вірою та надією на рай. Струмували, тупочучи і човгаючи босими ногами, мовчки, не озираючись, відійшовши від поруччя, розтеклись по всій палубі, посунули на пров і на корму, спустилися в глибокі люки, заповнили всі куточки судна, ніби вода, що проникає в усі щілини і шпарки, вода, що тихо наповнює чашу повінця. 800 чоловіків та жінок зі своєю вірою, надією, любов'ю та спогадами зібралися разом на борту. Вони прибули сюди з півночі, з півдня, з найвіддаленіших куточків сходу. Вони продиралися стежками в джунглях, пливли за течією річок, перебиралися в крихітних каное з острова на острів, зазнавали страждань, зустрічалися з невідомим, зі страхітливим, жили одним бажанням. Прийшли із самотніх хижок у глушині з велелюдних селищ з приморських країв. За покликом ідеї лишили вони свої ліси, просіки, захист своїх правителів, гаразди та злидні, товаришів юності і могили предків. Прибули запорошені, спітнілі, забруднені, вдранті, сильні чоловіки на чолі великих родин, худі діди, що бредуть уперед без надії на повернення, молоді хлопці зі сміливими очима та цікавим до всього поглядом, сором'язні дівчатка зі сплутаним довгим волоссям, нерішучі жінки, закутані з голови до ніг, жінки, що притискали до грудей сонних немовлят, невинних прочан суворої віри. «Гляньте на це бидло!» – звернувся німець шкіпер до свого нового штурмана. Араб, проводир цих побожних мандрівників, виступав останнім. Він з проквола піднявся на борт, гарний, замислений, у білому вбранні й великому тюрбані. Низка прислужників ішла слідом, тягнучи його речі. Патна відчалила від пристані. Вона проскочила між двома острівцями, навскоси перейшла якірну стоянку вітрильників, прорізала напівкруглу тінь від пагорба, потім наблизилася до пасма запінених рифів. Араб, стоячи на кормі, вголос читав молитву морських мандрівників. Він заклинав Усевишнього послати своє благословення на цю подорож, на труд людей та потаємні прагнення їхніх душ. У сутінках Патна розбивала спокійні води протоки, а далеко за кормою прочанського судна маяк, що його невірні поставили на зрадливій мілизні, підморгував полум'яним оком, ніби глузуючи з подорожі в ім'я віри. Патна вийшла з протоки, перетнула затоку і пішла далі крізь прохід 1 градус. Вона прямувала до Червоного моря під ясним небом, під небом пекучим та безхмарним, оповитим у сліпуче сонячне марево, яке вбиває думки, стискає серце, висушує всю силу і запал. А під зловісним рехтінням неба простяглося спокійне море, синє і глибоке, ані хвильки, ні зморшки, ні брижа. Море драглисте, нерухоме,
мертве. Патна з легким сичанням пройшла по цій сонцесяній гладенькій рівнині, розгорнула по небосхилу чорну смугу диму, лишаючи за собою на воді білу піну, яка ту ж мить зникла, наче примарний слід, що його накреслив на мертвому морі примарний пароплав. Щоранку сонце, наче пристосовуючись до подорожі прочан, беззвучно вибухало світлом на тій самій відстані від корми, наздоганяло пароплав ополудні, виливаючи весь жар свого проміння на побожні прагнення мандрівників, пливло на захід і загадково занурювалось у море, щовечора на однаковій відстані від форштевня судна. П'ятеро білих жили в середній частині пароплава, ізольовані від живого вантажу. Тент білим дахом простягся над палубою, і тільки глухе бриніння, тихий шепіт тужливих голосів свідчило про присутність живої юрми на сліпучій гладині океану. Так минали дні, тихі, гарячі, важкі, відходили по черзі в минуле. Ніби провалювалися в безодню, що постійно чатувала в кільватері судна, а пароплав, самотній під струменем диму, вперто просувався вперед, чорно-сизуватий у сонцесяйному безмірі, наче опалений безжальним небесним полум'ям. Ночі спускалися на патну, мов благословіння. Розділ третій. Незвичайна тиша заполонила світ, і зорі вкупі зі своїми ясними променями, здавалося, слали на землю певність вічного спокою. Граційно вигнутий молодик, що сяяв низько на заході, скидався на тонкий остружок золотого зливка. Аравійське море, на позір холодне і гладеньке, мов крижана брила, сягало чітко окресленого темного обрію. Гвинт крутився безупинно. Удари його були ніби складником якогось надійного всесвіту. Обабіч патни пролягали, розбігаючись, дві глибокі водяні зморшки, неперервні й темні, на мерехтливі гладіні. Між рівними гребенями де-не-де видніли білі завої піни, що тихо шипіла, закипаючи. Легкі брижі, жмури і маленькі хвильки за кормою ще мить ворушились на поверхні моря. Потому з ніжним плюскотінням влягалися, єднаючись із тишею води і неба, в осереді якої весь час лишалася чорна рухлива цятка корабля. Джим стояв на містку, сповнений непохитної певності у безмежній безпеці і спокої, які вгадувалися на німотному виду природи, як вгадується любов на чистому і милосердному обличчі матері. Під тентом, заполонені мудрістю і відвагою білих, довіряючи силі їхньої невіри та залізній шкарлупі Брандера, спали прочани суворої віри на рогожах, на ковдрах, на голих дошках, на палубах, в усіх темних закутках спали, загорнувшись у кольорові тканини, в брудне дрантя. Голови їхні спочивали на маленьких клунках, а обличчя були прикриті руками. Спали всі – чоловіки, жінки, діти, старе й мале, немічні й здорові, всі рівноправні перед сном, братом смерті. Порив вітру з корми пронизав темряву між високими фальшбортами, пролетів над рядами розпластаних тіл, тьмаво поблискували круглі лампи, де-не-де підвішені під перекладинами. В тьмяних кругах світла, що злегка тремтіло через безупинну вібрацію судна, виднілися задерте догори підборіддя, заплющені повіки, темна рука зі срібними перснями, худюща нога з-під порваної ковдри, закинута назад голова, оголена шия, ніби відкрита для удару ножем. Заможніші влаштували для своїх родин куточки, відгородившись важкими ящиками та запорошеними матами. Бідніші спочивали покотом, а їхні клунки лежали у них під головами. Самотні старі спали на килимках, що їх простеляють для молитви.
Батько родини, убагавши голову в плечі, притиснувшись чолом до колін, невесело дрімав біля розкув'йовдженого хлопчика, який спав на спині, владно витягнувши руку. Жінка прикрита з голови до п'ят, наче небіжчиця, білим простирадлом, тримала в кожній патентований лах на гакаборті періодично видзвонював кожну милю, подолану прочанами. Часом над сонним царством пропливало слабке й покірне зітхання, видих тривожного сну. З надр судна зненацька виривався короткий металевий стукіт, чулося жорстке поскрипування лопати, з оглушливим гуркотом зачинялися дверцята топки, ніби людей, що чаклували там унизу, переповнювали лють і обурення, а стрункий високий корпус судна рівно просувався уперед. Голі щогли не зворухнуться, пров уперто розтинає спокійну велич води під неосяжним безхмарним небом. Джим ходив сюди-туди, і його кроки у дзвінкій тиші немов відлунювались настороженими зірками. Очі його блукали по виднокраю і, здавалося, уп'ялися голодним поглядом у недосяжне, непомічаючій тіні близької катастрофи. Єдиною тінню на морі була тінь від чорного диму, що тяжко бухав з труби величезним вимпелом, кінець якого танув у повітрі. Два малайці, мовчазні, майже нерухомі, керували стерном. Мідний обід колеса часом зблискував в овалі світла від лампи в нактоузі. В ряди годи з чорними пальцями, то відпускаючи, то знову стискаючи рухомі шпиці, з'являлися на освітленому тлі. Кільця стернових ланцюгів важко скриготіли. Джим позирав на компас, вдивлявся у далекий обрій, потягався аж до хрускоту в суглобах. Ліниво вигинався з надміру блаженства. Повний штиль додавав йому сміливості, і він відчував, йому байдуже, що на нього чекає до кінця днів. Часом він з нічев'я позиркував на карту, прикріплену чотирма кнопками до низького столика позад штурвала. При світлі ліхтаря з-під пілерса аркуш із позначеними на ньому морськими глибинами лиснів, гладенький, рівний, як сяйне водяне плесо. Навігаційні лінійки та циркуль лежали на карті, в точці, де судно було опівдні. Стояв чорний хрест, а чітка, пряма, проведена олівцем аж до перима, позначала курс корабля, стежку благочестивих душ до святого місця, до жаданого рятунку, до вічного життя. Олівець, торкаючись вістрям берега Сомалі, лежав круглий і нерухомий, ніби гола щогла в затоні замкненого доку. «Як рівно йде корабель», – зачудувався Джим, з якоюсь вдячністю сприймаючи величний спокій моря та неба. В такі хвилини йому думалося про гучні подвиги, він любив ці мрії і свої уявні успіхи. Ці мрії були найкращою частиною життя, його таємною істиною, його прихованою реальністю. В них жили надзвичайна мужність і чар чогось невизначеного. Вони проходили перед ним героїчною ходою, полонили душу і п'янили її чудодійним трунком, безмежною вірою у себе. Ніщо в світі не злякає його. Ця думка так припала йому до серця, що він осміхнувся, неуважно дивлячись уперед. Озирнувшись, він побачив білу смугу кельватера, смугу рівну, як чорна лінія, проведена олівцем на карті. Відра на попіл стукалися об вентилятори кочегарки, і цей металевий брязкіт нагадав йому про близький кінець його вахти. Джим зітхнув із задоволенням
і водночас із жалем, що доведеться розлучитися з цим супокоєм, який сприяв сміливим, вільним його фантазіям. Йому трішки хотілося спати. Він відчував приємну млість у тілі, ніби його кров перетворилася на тепле молоко. Безгучно з'явився шкіпер у піжамі, розхристаний. Він іще не зовсім прочухався. Писок червоний, ліве око приплющене, праве оскліле і застигле. Схиливши велику голову над лампою, він сонно почухав боки. Було щось непристойне в цьому оголеному тілі. Груди його, бресклі й масні, вилискували так, наче в вісні разом з потом вийшов і жир. Він промимрив якесь фахове зауваження хрипким млявим голосом. Адже в глибині душі ми віримо, що наше спасіння в людях, котрі оточують нас, у всьому, на що дивляться наші очі, у звуках, що долинають до вух, у повітрі, яке наповнює наші легені. Тонкий золотий остружок місяця, поволі спускаючись небосхилом, занурився в потемнілі води, і вічність, немов, наблизилась до землі. Зорі зарягтіли сильніше, яскравіше заблищало напівпрозоре шатро під пласким диском матового моря. Корабель ішов так плавко, аж годі було помітити якийсь рух уперед. Він нагадував густу, заселену людьми планету, що спішить крізь темні простори ефіру за роєм сонць у страхітливій спокійній пустелі, що чекає подиху майбутніх творчих актів. Страх, як там унизу, гаряче почувся чийсь голос. Джим усміхнувся, але не озирнувся. Шкіпер стояв незворушно, демонструючи свою широку спину. Німець мав звичку не помічати вашої присутності, а як і помічав, то хіба що зміряти вас лютим поглядом і спіною біля рота вилити потік брудної лайки, немов із помийниці. Зараз він лише похмуро щось буркнув, а другий механік зійшов на місток і, витираючи вологі долоні шматиною, ані трохи не збентежений, бідкався далі. У моряків легке життя тут, на горі, і побий його лиха година, коли він розуміє, яка взагалі з них користь на цьому світі. Небораки і механіки мусять так чи так надавати кораблеві руху, і вони чудово впоралися б з усім іншим, їй-богу. «Замовкни», – мляво промимрив німець. «О так, замовкни. А коли щось не гаразд, ви зараз бігом до нас, правда?» – не вгавав механік. Він уже дослівно спікся, далебі, і тепер йому не страшний ніякий гріх. За останні 3 дні він ґрунтовно підготувався до вступу в те місце, куди потрапляє після смерті лиходії – бігме. Крім того, зовсім оглух від клятого гуркоту внизу. Бісова гнила розвалюха гуркоче і торохтить, немов стара корба. І задля чого йому ризикувати життям удень і вночі, один Бог знає. Мабуть, він уродився такий безголовий. «Де нажлухтився?» – дико заревів німець, проте не зрушив з місця. Лампа Нактоуза освітлювала його. Він скидався на недоладну статую, вирізану з бруска сала. Джим усе посміхався, дивлячись на далекий обрій. Душу його переповнювали благородні поривання, і він гостро відчував свою власну вищість. «Нажлуктився», – повторив механік зневажливо, проте приязно. Обіруч він тримався за поруччя, примарна постать на непевних ногах. «Не ви мене частували, капітане? Завеликий ви скнара для цього, а то ж. Скорше зведете хлопця, аніж дасте йому, бодай, краплину шнапсу. Саме це у вас, німців, називається
ощадливістю, на пенні глузду, на фунт дурощів. Він зробився сентиментальним. Близько 10-ї старший механік підніс йому крихітну чарочку, одним однісіньку далебі. Славний дідок, але тепер старого пройду годі стягнути з койки, навіть п'ятитонним краном. Не вийде. В усякому разі не сьогодні. Він солодко спить, мов дитина, а під подушкою у нього пляшка чудового бренді. З м'ясистої горлянки шкіпера Патни посипалася хрипка лайка, і слово «швайн» – «свиня» запурхало туди-сюди, ніби примхлива пір'їнка від слабенького подиху вітру. Шкіпер і старший механік були знайомі багато років. Разом слугували веселому, хитрому старому китайцеві, котрий носив окуляри в роговій оправі і вплітав червоні шовкові стрічечки у свою сиву косу. В рідному порту Патни жителі узбережжя подейкували, що ці двоє, шкіпер та механік, непритворені негідники, один одного варті. Зовні вони дуже різнились, один з тупим поглядом, злостивий, бресклий і м'ясистий, другий – худющий, виснажений, з видовженою і кощавою головою, мов у старої шкапи, із запалими щоками, з байдужим, осклілим поглядом. Старшого механіка прибило до берега десь на сході, в Кантоні, Шанхаї чи, може, в Йокогамі. Знайомлячись, він спішив повідомити зажурено, що він тутешній старожитель і бував у бувальцях. Хода в нього була повільна, і так з проквола виштався він навколо заскленого люка машинного відділення. Палив без насолоди, начиняв тютюном мідну чашечку, прикріплену до 4-футового вишневого цибуха, і поводився з пришелепуватою поважністю мислителя, що розвиває туманну філософську систему. Звичайно, він ані ковтка не давав зі своїх власних припасів спиртного, але того вечора відступився від своїх засад, і через те другий механік, дурнуватий син Уепінга, лондонське передмістя, від несподіваного частування міцним напоєм зробився зухвалим та балакучим. Німець з нового південного Уельсу розлостився не на жарт. Він сапав, наче ковальський міх, а Джим, трохи втішаючись цим видовищем, нетерпляче ждав, коли можна буде спуститися вниз. Останні 10 хвилин вахти дратували, мов рушниця, що дає осічку. Цим людям чужий світ героїчних пригод, хоча, власне, вони непогані хлопці, навіть шкіпер. Раптом його занудило від цієї пихкотливої брили сала, яка вивергала темний потік брудної лайки. Однак Джим так приємно відпружився, що не міг відчувати активної антипатії до будь-кого. Що йому до цих людей? Він жив з ними поряд, але вони не могли діткнутися його. Вони дихали одним повітрям, і все ж він був інший. Чи накинеться шкіпер на механіка? Життя легке, і Джим був надто певний у собі, надто певний, щоб межа, що відділяла його роздуми від непомітної дрімоти, зробилася тоншою за павутину. А другий механік тим часом перейшов до просторікувань про свою доблесть. Хто п'яний? Я? Ні, ні, капітане, ви помиляєтесь. Час би вам знати, наш старший такий скупиндя, що горобця і то не напоїть бігме. Щодо випивки я міцний, ще не винайшли такого зілля, від якого я сп'янів би. Б'юсь об заклад, ви пийте віскі,
а я – рідкий вогонь. І побачите, я лишуся свіженьким, мов огірочок. Якби я повірив, що п'яний, то стрибнув би за борт, наклав би на себе руки, присягаюся. Саме так, одразу ж. А я не зійду з місця. Де накажете мені ковтнути свіжого повітря в таку ніч, як сьогодні, га? На палубі разом з тими покидьками? Та ні за що. Робіть що завгодно, а я не боюся. Німець здійняв важкі кулачиська до неба і мовчки затряс ними. Я взагалі не знаю, що то страх, затято торочив механік. Я не боюся чорної роботи на цій трухлявій руїні, бачить Бог. Вам з біса пощастило, що зрідка трапляються на світі люди, які не тремтять за свою шкуру. А то де б ви вже були? Ви і ваша гнила руїна, обшита обгортковим папером, чуєте? Ви то прекрасно влаштувались, вибиваєте з неї грошики. А я? Що мені перепадає? Нікчемні 150 доларів на місяць, та й по всьому? Дозвольте ласкаво спитати, хто не покинув би такої клятої роботи? Це небезпечне заняття. А вже ж, тільки я один з тих безстрашних молодців. А він отпустив поруччя і замахав руками, ніби волів унаочнити, який він мужній. Його тонкий голос верескливо розносився над морем. Механік розгойдувався навшпиньки туди-сюди і зненацька гепнувся до лілиць, наче його вдарили кийком ззаду. Падаючи, він крикнув: «О, чорт!» Відтак запала миттєва тиша. Джим та шкіпер обидва заточилися, але не впали, і, випроставшись, здивовано уп'ялися в незворушну морську гладінь. Тоді глянули вгору, на зірки. Що скоїлося? Мотори, пихкаючи, гули, як і досі. Чи земля, обертаючись, наскочила на якусь перешкоду?